Okay, I see. I see. Thank you so much. Вітаю вас, генеральний секретар та президент. Зараз зроблять вступні слова, а потім буде нагода задавати питання. Дякую, будь ласка. Президент Зеленський, шановний Володимире, ласкаво просимо на саміт НАТО. Це знову приємно побачити вас. Для нас це справді велика честь, що ви тут на саміті. Коли президент Путін минулого року вторгся в Україну, він недооцінив хоробрість українського народу, мужність українських збройних сил та рішучість українського політичного керівництва. Але він також недооцінив єдність і силу Альянсу НАТО. НАТО продовжуватиме підтримувати вас, скільки це буде потрібно. За минулий рік члени НАТО надали підтримку на десятки мільярдів доларів. А зараз ми узгодили пакет із трьох частин, який наближає Україну до НАТО. Багаторічна програма практичної допомоги, створення нової ради Україна-НАТО та нове підтвердження, що Україна стане членом НАТО та скасування вимоги щодо плану дій щодо членства. Наша нова багаторічна програма допомоги Україні допоможе вам перейти від обладнання до стандартів радянської доби, до обладнання та стандартів НАТО, та зробить Збройні Сили України повністю оперативно сумісними з стандартами НАТО. За кілька хвилин розпочнеться установче засідання Ради Україна-НАТО. Це форум, де Україна та члени НАТО зустрінуться як рівні, проводити консультації у кризових ситуаціях та спільно приймати рішення. Зараз Україна ближча до НАТО, ніж будь-коли. Союзники підтвердили ще раз, що Україна стане членом Альянсу та погодилися скасувати вимогу щодо плану дій щодо членства. Це змінить шлях членства України з двоетапного процесу на одноетапний. І ми надамо Україні запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться, що умови будуть виконані. Це рішуче, єдине послання членів Альянсу на вашому шляху до членства в НАТО. Ми повинні переконатися, що коли ця війна закінчиться, будуть створені надійні домовленості щодо безпеки України, щоб історія не повторилася. Я вітаю через це те, що багато членів Альянсу сьогодні візьмуть на себе зобов'язання надавати Україні довгострокову безпекову допомогу. Це допоможе стримати будь-яку майбутню агресію з боку Росії після закінчення війни. І це доповнює підтримку, яку надає НАТО. Рішення, прийняті тут, у Вільнюсі, знаменують початок нової сторінки у відносинах між НАТО та Україною. Сьогодні ми зустрічаємося як рівні. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли ми зустрінемося як союзники. Ще раз мої найщиріші вітання, пане президенте. А шановний Єнсе, пане генеральний секретар Єнсе, I will speak Ukrainian, if it's possible, okay? Шановні присутні, шановні журналісти, я радий бачити таку увагу до саміту і таке очікування новин, хороших новин. Безпека – це те, що зараз в очевидному дефіциті. А наша співпраця тут, у НАТО, всіх партнерів – це те, що точно заповнить дефіцит безпеки. Україна вже є і завжди буде донором нашої спільної безпеки. Саме безпека – це наше ключове завдання на саміті НАТО, на мою думку, на всіх зустрічах та в усій нашій комунікації. Перше, я хочу привітати продовження мандату пана генерального секретаря на ще один рік. І дякую тобі, Єнсе, за підтримку. Високо ціную її. Дуже дякую.
Друге, зараз ми детально обговорили ситуацію протистояння з Росією. Те, що ми робимо заради миру і безпеки. І те, що ми можемо ще зробити, щоб дати більше захисту нашим людям. Це стосується передусім оборонної допомоги від наших партнерів. І тут ми хочемо подякувати. Ми маємо позитивні, дуже позитивні новини щодо нових пакетів оборонної підтримки від наших партнерів. І на полях саміту ми вже почали ці зустрічі, маємо такі домовленості. Я за це дякую кожному із лідерів, які ці пакети нам запропонували. Третє, ми обговорили наші очікування від саміту НАТО. І тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. На цьому шляху, і я дякую також ще раз тобі, Єнсе, за ці важливі кроки. І я знаю, скільки було різних розмов і домовленостей через це. Я дякую за таке визнання. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого проти нас. При цьому навіть у час повномасштабної війни з Росією Україна продовжує реформи, і в рамках нашого шляху інтеграції в ЄС чітко визначено, що конкретно ми маємо робити, і ми це робимо. Тож ми справді цінуємо таке визнання, що ПДЧ не потрібно. Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки, так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО, не замість, я ще раз це підкреслюю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції. І сьогодні може ці гарантії безпеки підтвердити Велика Сімка, і я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати, це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні. І я хочу окремо ще раз подякувати Литві і не просто за цей саміт, і за ту енергію, якою дійсно сповнений цей саміт, і те, що ми бачимо на вулицях, всі ці прапори, це не якась штучність, це таке людське відношення. І я хочу вам всім подякувати за це. Це є для нас саме такою великою підтримкою, великою енергією. І поки ми не в НАТО ще, поки, але це вже реальність, це і є наш захист. Це така велика підтримка суспільств світу. Я вам дуже за це дякую. Це, мені здається, найголовніше, бо це і є віра в Україну, як майбутнього члена, рівноправного члена, і як віру в Україну, гаранта безпеки, і як віра в Україну, як переможця всій війні за свободу і права людей. Дякую ще раз, Єнсе. Слава Україні. We'll start with the Ukrainian National... Ми розпочнемо з українського національного радіо. Будь ласка. Дякую. У мене питання до обох генерального секретаря і президента Зеленського. Перш за все, про прийняття України, і що, коли дозволять це умови, і що сьогодні будуть обговорювати на Раді, чим вона відрізнятиметься від комісії. And Secretary General, what security guarantees NATO can offer Ukraine now? Які гарантії Україна може запропонувати зараз? You want to start? I will start, okay. Перш за все, як я оцінюю, я вже оцінив це достатньо публічно. Мені здається, найголовніше, щоб був результат. Ми бачимо конкретні пункти, які наближають нас до НАТО. І як я сказав, так, ми хочемо швидше, і дуже, дуже складно іноді деякі речі роз'яснювати партнерам. Чому? Тому що ми на війні, а партнери дійсно нам хочуть допомогти, вони допомагають, але ми все одно
розумієте, в різних умовах живемо, бо ми в умовах, коли треба вижити, а партнери хочуть нам допомогти жити, а нам ще дожити треба вижити. І це дійсно штовхає нас до швидких процесів, до процесів, які повинні призвести до реформування інфраструктури безпеки у світі. І, а вже ж, на жаль, така висока ціна. Ціною наших життів ми бачимо, як боротися проти будь-якої агресії. Такі важливі речі. Ми адекватні люди. Ми розуміємо. Партнери допомагають нам зброєю, і це момент виживання. І це нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Я хочу, щоб всі розуміли, а ми цивілізовані, адекватні люди. Україна бореться, при цьому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами, ми з багатьма сьогодні вже зустрічалися, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, ну, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі. Заснування Ради Україна-НАТО – це один з трьох елементів пакету, який ми узгодили сьогодні, для того, щоб забезпечити те, що Україна навіть ще ближче підійшла до стандартів НАТО. І ціль цього – це є зміцнити також політичні зв'язки між Україною та НАТО. Рада відрізняється від попередньої комісії. Перш за все і найважливіше те, що це є рада, яка має право приймати рішення. Це не те, що 31 член Альянсу зустрічається з партнером. Ні, це є всі разом на рівні зустрічаються. Голови держав та урядів зустрічаються. Для міністрів будуть на рівні міністрів вони зустрічатися. Ми також можемо зустрічатися на військовому рівні. Головнокомандуючий зустрічається. І також можна встановити різні групи експертів на цьому рівні. Це є найважливіше. Це буде важливіше. Нашою політичною установою ми можемо разом всі працювати на рівні, як рівні. Але знову ж таки, це є один з кроків, з тих, які ми зараз робимо для того, щоб рухатися на шляху до членства. Сьогодні ми зустрічатимемося як рівні, завтра як члени Альянсу. Це є надзвичайно важливо і це є надзвичайно важливий елемент ось цього процесу. Скай, будь ласка. Дякую. Дебра Хайнсен, Sky News. Президенте Зеленський, ви приїхали сюди і хотіли мати часові рамки. Ви вірили, що буде сказане одне слово, що будуть більше зброї надане, що будуть більше гарантій безпеки. Як альянси роблять це? Чи ви вважаєте, що можна буде кращу позицію, а не ця позиція не є абсурдною, як я сказала раніше, і того, що не було запрошення для України, це зменшить мораль українського війська. Як ви це вважаєте? Пане генеральний секретар, ви сказали, що це є жахливою помилкою, що Захід надав Україні гарантії безпеки. Чи ви турбуєтеся тим, що Альянс на крок ближче до безпосередньої проблеми з Росією? Що стосується запрошення? Я дійсно розумію, що це технічний сигнал. Але якщо ми займаємось не тільки технікою і бюрократією, а подивимось на це як серйозний фактор мотивації українського суспільства, то для мене, як для президента, це був дуже важливий момент.
дуже важливий момент. Я дійсно порівнюю цей факт з моментом кандидатства в Європейському Союзі і в двосторонніх стосунках, і в діалозі між іншими державами. Я наводжу цей приклад. Я говорив про це. Кандидатство в ЄС – це так само був сигнал. В кандидатстві немає членства в ЄС. Але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України і потужний сигнал Росії. Україна не член якогось іншого союзу, а хоче бути членом конкретно Європейського Союзу і бути конкретно незалежною державою. І що стосується invitation to NATO, це так само, це сигнал. Сигнал. Але скажу, я сьогодні бачу ще важливий дуже сигнал, про який я сказав, і ми можемо в ньому отримати конкретику. Конкретика – це саме зараз. Якщо сьогодні Велика Сімка погодиться на першу велику декларацію щодо гарантій безпеки, то це буде конкретний факт, тому що в гарантіях безпеки там написано, що ці гарантії діють на шляху до НАТО. І це дуже важливо. Це вже буде дуже конкретний сигнал. Ну і всі інші речі, всі пункти генеральний секретар сказав, що стосується та альянсу. Дуже дякую. There is a full-fledged war. Є зараз війна, яка ведеться на території Європи. І, звичайно, це ризик для країн Європи, але найбільший ризик – це коли президент Путін, якщо би він виграв, і якщо, використовуючи збройний конфлікт, він нарушує право, міжнародне право. І через це члени Альянсу повинні підтримувати і підтримують Україну, бо це буде не лише трагедія для України, якщо він виграє, президент Путін виграє, це буде небезпечно для нас, для Європи. Через те ми розуміємо, що Україна має право вибрати своє власне право, які вони хочуть мати які вони хочуть мати гарантії отримані. І, власне, ось це є в першому параграфі записано на шляху до НАТО, які гарантії безпеки отримують. Ми ніколи не можемо дозволити, щоб Москва почала диктувати, хто може, а хто не може стати членом НАТО. Росія була завжди проти розширення НАТО. Залежить це лише від України та членів Альянсу, коли і як стане Україна членом НАТО. Москва в цьому не має нічого спільного. Рішення, які ми прийняли сьогодні, це є найсильніші рішення, потужні рішення. Найсильніше, що було сказано щодо України НАТО попередньо. Так, як і ми проводили перемовини з Фінляндією або з Північною Македонією, коли вони ставали на шлях членства в НАТО. Так само ми будемо зараз робити з Україною. Це ми повинні вирішувати, а не Москва. Одне слово я хотів би додати до слів генерального секретаря. Що важливо про сказати про альянс? Це не інструмент участі. Це важливо сказати, що це інструмент інтеграції. І це дає нам той дух, те відчуття, що ми будемо у складі НАТО. I have two questions. Два запитання ICTV. Одне запитання для президента, одне для генерального секретаря. У вас очікування від сьогоднішньої зустрічі Великої Сімки, що там може, які гарантії безпеки можуть додаткові бути надані Україні? Mr. Secretary General, this new council. Нова рада України НАТО, як вона буде відрізнятись від комісії? Якщо там можуть заблокувати її роботу Угорщина або інші країни. З технічної точки зору, як це буде технічно працювати? Стосується сьогоднішньої зустрічі. І що стосується гарантій безпеки, по-перше, я хочу вам сказати, що це не додаткові. У нас немає реальних гарантій безпеки від наших партнерів. Я маю на увазі юридично. У нас є фактичні
гарантії безпеки, які як фінансові, і санкційні, і це дійсно допомога і обороні. І це дуже важливо, що це може стати першим документом юридичним, який символізує, що у нас є така парасолька. Це перший такий документ. Парасолька гарантій безпеки. А потім вже Україна буде мати документи on bilateral relations з кожною з державою гарантом безпеки. І там будуть, в принципі, всі ті речі, які сьогодні ми маємо, або ті речі, яких нам не вистачає, як air defense і літаки, тощо, авіація. Оці речі, вони обов'язково будуть на двосторонньому рівні. І це також, що треба сказати, що ця парасолька, цей документ дає можливість, окрім країнам сімки, долучитися. Тобто це відкрита можливість долучитися іншим партнерам. Ми і сьогодні вже почали говорити з деякими партнерами, які є нашими друзями, але яких немає у складі сімці, і вони будуть доєднуватись. Мені здається, що це такий новий етап, дуже важливий. Well, the council... Рада. В Раді буду головувати я. І тому ніхто блокувати індивідуально з членів або членів країн НАТО або членів Ради не буде. У нас можуть проводитись кризові консультації, і якщо президент Зеленський захоче взяти участь у засіданні Ради, він може це зробити, ніхто не заблокує, тому що ми зустрічатимось як рівні. І будемо вирішувати в рамках кризових консультацій, які можуть скликати будь-який член Ради. Це дуже потужний політичний інструмент подальшої політичної інтеграції і прийняття рішень. Це один з елементів в тих рішеннях, які ми сьогодні приймаємо для того, щоб наблизити Україну до членства в НАТО. CNBC, прошу. CNBC, пане президенте, далі про питання гарантії безпеки, тому що вони існують приблизно 30 років, і вони не зупинили 14-й рік і 22-й. Що це за такі гарантії безпеки, які щось можуть змінити для вас, для вашої країни, і як це може змінити ставлення Росії, Путіна, як це відрізняється від попередніх гарантій, які він ігнорував? Дякую за запитання. Не хочу повторюватись, можу вам сказати єдине. Я не вважаю Будапештський меморандум гарантіями безпеки. Я не розумію ніякої відповідальності в ньому, я не бачу там ніякої конкретики, а окрім того, що в принципі Україна була з цим документом і залишилась на самоті. І ми не бачимо, що за порушення цього документу тощо. Що стосується нового документу, то він повинен діяти, поки Україна не в НАТО. Все одно, всі ми розуміємо, що найкращі гарантії для України і для українців – це бути в НАТО. Зрозуміло, тому що є відповідні приклади, ми не бачимо. Я ще раз це можу підкреслити, ми не бачимо, і слава Богу, не бачимо країн, які є членами НАТО, які сьогодні в війні, які страждають, які помирають, які захищають свою державу. Тому для нас зрозуміло, найкращі гарантії – це НАТО. На шляху до НАТО ми хотіли би мати ті гарантії, які є зараз в нас, і мати їх постійно, і мати, щоб вони нам тільки потужніше робили відносини з країнами-гарантами, ми хочемо мати відповідний документ. Щоб це було не тільки на наших особистих стосунках базувалась допомога, а щоб вона була виписаною і була дуже конкретною. Сьогоднішня рамкова декларація, рамкові гарантії безпеки відкривають можливість ось цих двосторонніх потужних документів. We'll take one last question. Останнє запитання USA Today, прошу. Сьогодні ви зустрічалися
зустрічається з президентом Байденом. Що ви сподіваєтесь досягнути на цій зустрічі? Як ви будете переконувати його, що Україна готова до членства в НАТО? Ми також була зустріч стосовно касетних боєприпасів, які надаються Україні. І що ви прагнете отримати від адміністрації Байдена, що ви ще не отримали? І для генерального секретаря запитання. Наскільки швидко ви очікуєте, що країни НАТО нададуть літаки F-16? About F-16, it's also to me. Питання про F-16, це питання було і для мене? Ні, не відповідайте, почекайте. Ви також, Єнсе, можете відповісти на всі ці три питання про НАТО, коли ми там будемо. Ну, добре. Значить, перш за все, я вдячен президенту Байдену і Конгресу, і людям Америки, які дійсно є лідерами в допомозі Україні. І високо це цінуємо. Я не збираюся знаходити аргументи для того, щоб президент Байден бачив нас в НАТО, і я вважаю, що ці аргументи, вони повинні бути взаємними, бо це є безпека Сходу Європейського континенту і Східного флангу НАТО. Я так вважаю, що ми потрібні не менш НАТО, ніж навпаки. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Впевнений, що після війни Україна буде в НАТО, ми все будемо для цього робити, щоб у нас зі Сполученими Штатами Америки було однакове розуміння і однакове бачення. Що стосується кластерних снарядів, ви так сказали. Дивіться, є моменти, коли ми не співпадаємо в деяких деталях і маємо своє бачення з нашими американськими партнерами. Але тут я хочу окремо подякувати президенту. Я знаю, що це був виклик в Сполучених Штатах, і я знаю, що це виклик в Конгресі, і є люди, які не поділяють цієї підтримки щодо кластерних снарядів. Я хочу, щоб ми на це подивились ось як, про справедливість. Росія використовує постійно кластерні снаряди на нашій території. Воює виключно на нашій землі, вбиває наших людей, використовує довгі роки кластерні снаряди постійно. Ту допомогу, яку ми можемо отримати від Сполучених Штатів Америки щодо рішення щодо кластерних снарядів, це на використання суто по військових цілях, суто на тимчасово окупованих територіях України. Це абсолютно контрольовано і ніде більше не використовується. Ну, повинна бути справедливість. Дивіться, в цьому немає справедливості, то, що агресор окупував нас і 9 років окуповує частини наших територій і вбиває наших людей. Як ми можемо захищатися? І це про справедливість. Ми захищаємось. Ми захищаємось, не використовуючи відповідну зброю по території інших держав. Що стосується іншої допомоги, нам потрібна далекобійна зброя. Цей дефіцит нікуди не дівся. І я буду піднімати це питання. Вчора група країн НАТО встановила коаліцію для надання навчання для пілотів на літаках F-16, українських пілотів. Це ініціатива, яка виникла в Нідерландах і в Данії. І я також вітаю той факт, що інші країни НАТО також долучились до цього. Вже йде підготовка, і навчання почнуться якомога швидше. Нас про це повідомлять наші країни-члени, про те, що вона почнеться цього літа. Вже це відбувається останнього разу. Я вже бачив перелік 10 або навіть більше країн, які вже долучилися до цієї коаліції, і вже готові почати якомога швидше. І це дасть можливість нам пізніше прийняти рішення надати літаки F-16. Тобто навчання починається якомога швидше, і потім буде прийнято рішення стосовно літаків.
Я хочу додати, що гарантії, документи, ради, засідання – це все дуже важливо. Але найбільш нагальна наша задача на сьогодні – це надати достатньо зброї Україні, президенту Зеленському і Збройним силам України. І тому дуже важливо, що на цьому засіданні ми почули нові заяви від наших країн-членів. Франція надає ракети, крилаті ракети. Німеччина надає системи протиповітряної оборони і броньовані машини. США надають зброю і боєприпаси. Інші члени НАТО також зробили заяви. Тому наша головна задача – це забезпечити перемогу України. Якщо Україна не переможе, то немає питання про членство в НАТО. І тому головне, ми стоїмо з Україною стільки, скільки треба, надаємо те, що Україні потрібно. Дуже дякую. Це закінчення прес-конференції. Ми тепер переходимо на інавгураційну зустріч Ради України НАТО. Дякую.